25 лютого 2021 року виповнюється 150 років з дня народження нашої землячки, однієї з центральних постатей національної культури Лесі Українки. Місто Новоград Волинський, батьківщина Лариси Петрівни Косич Квітки, Лесі Українки. По особливому душевно готується до ювілею. Рішенням третьої сесії міської ради восьмого скликання, яке відбулося 23 грудня 2020 року, оголошено 2021 рік роком нашої співвітчизниці. Всі заходи, які триватимуть протягом року, є частиною цілісної кампанії, яка проходить як на Житомирщині, так і в цілому в державі по відзначенню 150-річчя. Поряд з класичним форматом буде сучасність, перезапуск сприйняття лесі. Ми пропагуємо. Мо силу слова Лесі, її роботу в плані ідентифікації нас як народу і відданість ідеям нації 25 лютого. Ювілейні заходи розпочнуться у літературно-меморіальному музеї Лесі Українки. На гості чекають екскурсії. Відбудеться спецпогашення ювілейної поштової марки до 150-річчя від дня народження Лесі Українки. На території музею Просто неба буде відкриття свята на гостину до Лесі за участю науковців, лесизнавців, шанувальників творчості видатної поетеси, представників влади, громади. Далі відбудеться святкова хода лесеними стежками до пам'ятника Лесі Українки для урочистого вшанування та покладання квітів. На площі Лесі Українки намолод чекає поетична вечірка. У музеї родини Косичів готується зустріч з лисизнавцями, музейне спілкування, також презентація фотоальбому від Звягіля до Сурамі, вишитої книги, Лісова пісня. Ввечері відбудеться ілюстративна квест-екскурсія Ніч в музею. Також протягом дня можна прийняти участь в екскурсії «Лесеними стежками, екскурсійному фотоквесті Жива історія Лесеного краю. Місцеві друковані ЗМІ. Готують святкові номери газет. Місцеве телебачення вже транслює відеовітання, які надходять від колективів, установ, підприємств, організацій, окремих осіб нашого міста, інших громад України. Для гостей виготовлена цікава сувенірна продукція. Також надруковано тематичний календар на 2021 рік «Лесеними Стежками. Для нас Леся Українка це взірець. Постать, золотий скарб. Ми горді, що найвідоміша жінка давньої і сучасної України народилася і зростала в місті Новограді Волинському на Житомирщині. Долучайтеся до ювілею і духовно збагачуйтеся.